На 100% готовий. Вже з 1 вересня понад 350 дітей піде до нового дитячого садочку. Таким чином у департаменті освіти хочуть розвантажити 29 та 56. У садочку працюватиме 11 груп – 10 загального розвитку та одна раннього віку. Ігрові кімнати просторі, оснащені телевізорами, кварцовими лампами та дошками. Черга на сьогоднішній день в новий садочок ще не відкривалася. Відкриємо ми її з 1 вересня, тому що до 1 вересня ми сформуємо групи з тих дітей, які стоять уже зазначені дошкільні заклади 56 і 29, і тоді відкриємо чергу для решти батьків. Ми не будемо на сьогоднішній день переводити дітей з інших дошкільних закладів. Однією із щасливих мам нині є Аліна. Вона прийшла на відкриття зі своїми доньками Соломією та Златою. Одну із них вже зарахували до садочка. А старшу, яка йде цього року, звати Соломійка. От вона бігає на площадці, надзвичайно їй подобається. Я думаю, що все повинно бути добре. Надзвичайно вдячні. Дитячий садочок будували виключно за кошти міського бюджету. Це найбільший дитячий садочок в місті Хмельницькому, це найбільший дитячий садочок в Хмельницькій області, об'єктивно один з найсучасніших в Україні. Його загальна вартість майже 53 мільйони гривень, винятково збудований за найсучаснішими вимогами. Перший дитячий садочок в місті, який сертифікований по енергозбереженню. Також на черзі добудова початкової школи, що знаходиться поблизу дитячого садочка. Поруч ми маємо приміщення початкової школи проєктною потужністю на 480 дітей і загальна вартість НВК, бо це має бути навчально-виховний комплекс, близько 160 мільйонів гривень. Зараз ми розбили цей проєкт на дві черги для того, щоб садочок здати і щоб він працював, а далі продовжуватимемо будувати безпосередньо вже школу. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.